Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу привели до Ісуса німого чоловіка біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив. І здивувалися люди, перемовляючись. Ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили, то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже їм Ісус, «Жнива великі, а робітників мало, тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі, це уривок Євангелія від святого Матея, який ми чуємо з 9 розділу, говорить з нам, що до Ісуса привели людину німу. Досить часто є так, що якщо людина не говорить, то вона не чує, тобто вона є глухоніма. А сьогодні, власне, ця німота, яку Ісус зцілює, виганяючи злого духа, коли він його вигнав, ця людина почала говорити. Так само або подібно є з нашим серцем, коли в ньому є тяжкий гріх, коли в ньому перемагає злий дух, сатана, перемагає гріх, то ми стаємо німі. Німі, щоб почути голос Господній, який хоче нас вилікувати. Німі, щоб подати руку допомоги нашим рідним, знайомим, близьким. Німі також, щоб покаятись, щоб прийняти цю благодать, яку Господь хоче дати кожному з нас. Перед Євангелієм ми чули такі слова, «Я є пастир добрий, і знаю своїх, і мене мої знають». І Господь, як добрий пастир, кличе кожного з нас по імені, знає наше життя, знає наше серце, і хоче, щоб ми, його діти, жили повнотою життя. Не жили на 50, на 20, на 30%, а на всі 100. Щоб в нашому житті була ця радість, цей мир, це щастя, яке Господь хоче давати своїм дітям кожного дня. Маємо Євхаристію, цей великий дар від Господа Бога. Тут, на цьому вівтарі, вже за декілька хвилин, на слова священника «Хліб і вино стане тілом і кров'ю Христа». Але щоб це сталося, власне, є потрібні священники. Сьогодні Ісус також говорить, «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте, Господар жнив, що послав робітників на свої жнива». Подивимося на ситуацію в нашій країні. Ніби вже священників є більше, і слава Богу, але ще є містечка, села, де немає священника, де немає сестри, монахині, монаха, який би проголошував цю Божу любов своїм життям. Де б була катехеза, де ця справа Господня, справа євангелізації всього людства була, відродилася. Знаємо, що також ще немає священників достатньо, щоб в кожній країні, по цілому світі, було це Царство Боже, щоб Євангелія проповідувалось всілякому створінню. Тож в особливий спосіб на нашій землі просимо сьогодні під час цієї Євхаристії про нові численні покликання до праці на жниві Господній, на праці
на служінні для того, щоб, власне, лікувати. Лікувати, передусім, людську душу через таїнства, особливо через таїнство сповіді, щоб Господь міг визволяти, щоб людина наново відкривала своє серце, щоб Господь міг його створювати, щоб вона могла чути його голос, спілкуватися з ним, щоб він, Господь, міг промовляти, а людина могла почути і відповісти, щоб не була німою. Власне, просимо Господа сьогодні, щоб він благословляв нові покликання до служіння в церкві, щоб не бракувало людей, які своїм життям, своїм служінням будуть повні відваги та ревності йти аж до кінців землі і проповідувати цю Божу любов. Не тільки священники, монахи, монахині є відповідальні за те, щоб євангелізувати. Кожен з нас, дорогі брати та сестри, через свою молитву, власне, про нові святі покликання, як одна церква дбаємо про те, щоб не бракувало робітників. Тож не знеохочуємося в наших молитвах і ще з більшою ревністю просимо, щоб Господь вислав робітників на свої жнива. Бо, як Господь говорить, жниво велике, а робітників мало. Амінь. Богу подяка.